Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Марка, 2 глава, з 14 по 17 вірш. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним йшли. І коли книжники, що були з фарисеєю, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я не прийшов кликати праведних, а грішних». Сьогоднішня субота, субота третього тижня Великого посту, ніби продовжує нам те, що ми чули на євангельських читаннях в попередню суботу і неділю. І якщо подивитися рядок перед тим, то воно продовжує оцей прохід Христа і збирання учнів. Марко нам каже в 13-му вірші: «І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх». Фактично, митар Матей, він був не просто митаром, він був той, хто збирав кошти і з рибаків, і також людей, які йшли в сторону, скажімо, міста. І це дуже цікаво, бо насправді, скоріше за все, що він дуже добре, скажімо, знав Петра, Андрія, інших, скажімо, по своїй професійній діяльності. І коли Христос його кличе, відбувається дуже цікава річ. Тобто цей чоловік, не роздумуючи, бере і залишає все, і йде за Христом. І насправді це така дуже цікава особливість Євангелії, власне, Марка, коли людина фактично перекреслює, відкидає повністю все своє життя, що насправді в нашому, реальному, повсякденному житті є дуже складно, бо кожен з нас протягом життя набирає певну досвіду, набирає певних знань, досвідів з інших речей, які допомагають десь вибудовувати своє життя. І тому просто так все залишити для кожного з нас є дуже складно. Але видно, що митар Матей доріс до того, він вже розумів, що йому в цьому місці, в цій позиції, в цій його професії є затяжко, замало там місця. І він відчуває, що він може зробити щось більше. І, власне, те, що з ним стається, він покидає і йде з Христом. Таке враження, що він немовби чекав, як скажімо, зародок в яйці, коли нарешті хтось стукне по цій шкаралупі, щоб вона розтріснулась, і він зміг вийти. Так само стається з ним. І більше того, він робить великий банкет. Оцей символ, скажімо, біблійний зустрічі Бога і людини, він дуже часто передається через образ банкету. Банкету дає свято, дає розслаблення, де ніхто нікуди не поспішає, але месіанський банкет Христа в Марка має особливість. На ньому зібрані грішники і митарі, тобто ті, хто фактично по людській логіці, по нашому уявленні справедливості, там би не мали бути. Їх би мали не впустити, тому що це були люди, які є поза законом, які порушують закон, які роблять все не так, як Господь каже. І натомість Христос, коли йому, власне, закидає, чому він їсть, тобто розділяє участь з цими людьми, він каже, що потребують, власне, його Христа не здорові, не ті, хто є праведний, в кого все в порядку, в кого стосунки з Богом є на дуже доброму рівні, а, власне, хворі. Тобто Христос себе представляє як такого, знаєте, лікаря, який заходить в палату до смертельно хворих для того, щоб їх рятувати, для того, щоб їм принести надію, щоб з ними говорити, щоб з ними розділяти, але не для того, щоб впасти до них, а щоб навпаки їх вивести з цієї безодні, в якій вони перебувають. І тому ця сьогоднішня Євангелія, воно дуже добре вписується, власне, в логіку нашого Великого посту, тому що воно є про те, що кожен з нас є хворий, кожен з нас є дуже часто на роздоріжжі, дуже часто бачить Христа, який проходить. І лише від нашого її доброї волі залежить, чи ми погодимось на цей його заклик. Все кидай і йди за мною. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені і наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.